Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Соціальна справедливість. Уряд визначив механізм надання статусу учасника бойових дій добровольцям, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції на Донбасі. Тепер вони можуть отримувати пільги та соціальні гарантії. Щоб отримати статус УБД, потрібно зібрати пакет документів та надіслати його до Києва. Вивчатиме документи спеціальна комісія. Рішення щодо надання статусу прийматимуть протягом місяця. Це питання не вирішувалося 5 років, нарешті воно буде вирішено. Відповідно, прибереться соціальна напруга і встановиться на справжня справедливість. Що стосується, що конкретно фізично отримують ці люди, повний пакет соціальних гарантій, передбачений чинним законодавством, такий самий, як у військовослужбовців Збройних сил і таких інших осіб, які мають статус учасника бойових дій. У 2020 році на Дніпропетровщині збудують та відремонтують понад 100 соціальних об'єктів. Це найбільше в Україні, наголошують у Дніпропетровській облдержадміністрації. У регіоні оновлять 21 школу, зокрема у Волоському, Петропавлівці, Покровському, Лихівці та Маківці. Роботи розгорнуть в 10 дитсадках. Відремонтують 7 стадіонів та понад півсотні медзакладів. Реконструюють майже 250 кілометрів доріг. Масштабний державний проєкт «Велике будівництво» стартує в Україні 1 березня. Створена національна інфраструктурна карта, на якій понад 111 тисяч соціально важливих об'єктів. ДТП з трьома автівками сталося на Амурському мосту. Водій «Фольксваген» вирішив розвернутися на мосту і під час розвороту зіткнувся з автомобілем «ВАЗ», що рухався у попутному напрямку. А той, у свою чергу, зіткнувся з «Міцубіші». Водія «Міцубіші» та пасажирку «ВАЗ» ушпиталила швидка. Люди скаржилися на погане самопочуття. Водій автомобіля Mitsubishi Lancer, а також пасажирка автомобіля ВАЗ-2304 були госпіталізовані. Підозра на струс мозку. Швидка у пастці. У Кам'янському карета швидкої застрягла у сніговому заметі. Визволяти автівку прибули четверо рятувальників. Вони за допомогою тросу витягли машину зі снігової пастки. Після порятунку швидка продовжила шлях на виклик. У Дніпрі правоохоронці припинили діяльність трьох нелегальних пунктів прийому металобрухту. Вони розташувалися у двох гаражах Чечелівського району. Під час обшуку вилучили понад 3 тонни металу. Діяльність ще одного незаконного пункту прийому металобрухту припинили в Обухівці. Бізнес організував місцевий мешканець у себе вдома. Поліція вилучила близько тонни чорного та кольорового металу. За вказаними фактами, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мільйонні збитки державі. На Дніпропетровщині СБУ викрила групу, яка проводила незаконні оборудки з придбання, зберігання та експорту зерна. Декілька комерсантів звели елеватор поблизу річкового порту. Зернові культури від місцевих фермерів приймали без оформлення документів та без сплати податків. Культури зберігали з порушенням санітарних норм, продавали за кордон за фіктивною документацією. Нелегальний оборот елеватора – майже 90 мільйонів гривень. Держава не отримала щонайменше 20 мільйонів податків. Під час обшуку правоохоронці знайшли документацію та чорнові записи, що підтверджують шахрайство. Триває слідство. Допомога нужденним. У Дніпрі в музеї АТО збирають одяг, засоби гігієни, іграшки та канцтовари. Речі передадуть благодійному фонду «Квант Милосердя». Акція триватиме до 16 лютого. Як долучитися до неї – далі в сюжеті. Лідія йде до музею не на екскурсію. Вона несе речі нужденним, адже тут пункт збору. Я вирішила принести речі для людей, які цього потребують, щоб допомогти їм. Скрутні життєві ситуації бувають у кожного. І якщо я можу допомогти наразі їм, то чому б це не зробити? Дівчина розказує, дізналась про благодійну акцію з інтернету. Тих, хто потребує допомоги, підтримує регулярно. Тут светри, тут кофти, тут штани, тобто просто одяг, який може комусь
потрібен. У музеї АТО речі збирають для малозабезпечених городян. Можна приносити чоловічий, жіночий, дитячий одяг і взуття. Любі акції, що стосовно якогось там такого прояву людяності чи милосердя, вони дуже важливі. Тому що на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що доля така штука, вона може складатися як в плюс, так і в мінус. Якщо у нас є десь якісь більш-менш нормальні, але на сьогодні нам не потрібні речі, то чому ми не можемо поділитися, а можливо комусь це конче необхідно на сьогодні. Акція триватиме до 16 лютого. Вона проводиться спільно з благодійним фондом «Квант Милосердя». Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Роздуми, кольори, настрої. У Дніпрі відкрилася персональна виставка пам'яті художника Сергія Сидорова. На ній – за 30 робіт, які митець створив за чверть століття. Виставку організували родичі та друзі художника у Дніпровському будинку мистецтв. На відкритті побували і наші журналісти. Віктор допомагав організовувати виставку. Він дружив із художником Сергієм Сидоровим 45 років поспіль. Мій довг був організувати эту выставку. Я обещал ему, что помогу еще при жизни персональную выставку. Ну, так вот сложилась жизнь, что мы не успели при жизни. И вот сейчас это в память о друге. Хоча Сергій і народився в сім'ї військовослужбовця, але його тягнуло до творчості з дитинства. Обожнював музику та живопис. На виставці 34 картини, які художник створив протягом останніх 25 років. На полотнах митець зобразив свої мрії про подорожі в різні епохи. У його творах – філософія образів та кольорів, романтичне відчуття природи та музики. Він любив писати натюрморти, пейзажі, графіку. І, по суті, ця виставка, до якої він сам готувався, але доля розпорядилася інакше. Виставка зібрала десятки друзів та колег Сергія Сидорова. Експозиція працюватиме протягом місяця. Вхід вільний. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Болюча пам'ять афганської війни. Така виставка відкрилася у музеї історії Кам'янського. Її присвятили роковинам виведення радянських військ з Афганістану. Обмежений контингент знаходився на території цієї країни з 1979 по 1989 рік. Понад 3 тисячі українських військових, яких направили туди виконувати інтернаціональний обов'язок, повернулися в цинкових трунах. 15 лютого в Україні – день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Серед них і військові, які виконували інтернаціональний обов'язок в Афганістані. Обмежений контингент радянських військ провів там 10 років. Ця війна коштувала життя 1,5 мільйона людей. До роковин виведення радянських військ з Афганістану у Кам'янському презентували експозицію «Болюча пам'ять афганської війни». Це була військово-політична акція. Але ми не маємо права засуджувати військових, бо вони виконували свій військовий обов'язок. Ну і, звичайно, не треба надто героїзувати цю війну, бо вона була на чужій території. Невиправдана та чужа війна, розповідає авторка виставки, тільки Кам'янському коштувала 13 життів. Це були хлопці від 18 до 20 років. В експозиції представлені їх фото, листи до рідних та особисті речі, свідки тих подій. Серед унікальних експонатів – форма Анатолія Воробйова, картина, присвячена Олександру Стовбі. Є тут і захисна каска Костянтина Писаренка, з якою чоловік пройшов афганську війну, а у 2014-му був з нею на Майдані. Коли ми говоримо про афганську війну, безумовно, можна звернутися і до оцінок як політиків, так і істориків, так і військових. Я почала, мабуть, з тої оцінки, що зробив генерал Громов, який командував 40-ю армією, яка виходила з Афганістану тоді в 89-му році, коли він в 2008-му році сказав, що це була справді невиправдана війна, вона не потрібна зовсім була. Захищати революцію в Афганістані направили понад 150 тисяч українців. Більше 3 тисяч з них загинули. 8 тисяч повернулися пораненими або скаліченими. Уже вдома від ран, хвороб і самогубств померли понад 4 тисячі українських афганців. Виставка «Болюча пам'ять афганської війни» експонуватиметься в музеї до кінця лютого. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.